Якщо ти хочеш дізнатися, як продати частку в товаристві, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я детально розказую про те, як відчужити частку в товаристві з обмеженою відповідальністю. Почну з того, що розмір частки особи в товаристві з обмеженою відповідальністю визначений у публічному державному реєстрі підприємств, установ, організацій. Там можна подивитися, кому яка належить частка щодо будь-якого товариства. Візьмемо приклад, що тобі належить частка у товаристві у розмірі 50%. Ти цю частку можеш як продати, так і подарувати. Для того, щоб її відчужити, тобі потрібно в першу чергу повідомити про таку дію інших засновників товариств. Якщо ж ти там один, то повідомляти нікого не потрібно. Протягом 30 днів після повідомлення інші учасники товариства зобов'язані відгукнутися про купівлю або не купівлю твоєї частки. Якщо ж вони не відгукаються, то вважається, що вони не бажають придбати твою частку. Таке повідомлення, зазначу, є обов'язкове та передбачене чинним законодавством України. У випадку, якщо ти не повідомиш інших учасників, то вони не зможуть реалізувати своє переважне право купівлі частки, а відповідно угода щодо продажу твоєї частки може бути оскаржена в суді. Вже після того, коли ти домовився з покупцем про продаж твоєї частки, вам потрібно підписати договір купівлі-продажу частки в статутному капіталі. Цей договір укладається особисто між вами, та він не потрібен для того, щоб зареєструвати дію. Проте, для того, щоб зареєструвати дію, на підставі договору має бути укладений акт приймання передачі частки в статутному капіталі. Підписи на цьому акті підлягають обов'язковому нотаріальному завіренню. Після цього, коли в тебе є на руках цей акт, потрібно підготувати заяву за формою номер 3, і цього достатньо для того, щоб зареєструвати відповідні зміни в реєстрі. Зміни в реєстрі можна зареєструвати як в ЦНАПі, так і в нотаріус. Для того, щоб зареєструвати зміни в реєстрі, може звернутися як покупець частки, так і продавець частки. Нотаріус зазвичай візьме за це кошти, а в ЦНАПі потрібно буде сплатити лише адміністративний збір. В залежності від кількості учасників він становить від 500 до 700 гривень. Крім того, свою частку ти можеш і подарувати. Так само потрібно підписати буде договір дарування. Вже на підставі договору дарування в даному випадку треба буде акт приймання передачі частки в статутному капіталі, підписи на якому мають бути завірені нотаріусом, і аналогічна процедура – внести відповідні відомості в нотаріуса або через ЦНАП. Бувають випадки, коли статутом товариства передбачено те, що учасник може відчужити свою частку тільки в тому випадку, коли йому дозволили інші учасники. Якщо в тебе якісь залишились запитання щодо продажу або дарування частки в статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальністю, ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Якщо в тебе є якісь запитання, так само можеш їх писати в коментарі під цим відео, я обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тепер можеш переглянути інші відео, що є на моєму каналі.